Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація системи захисту електронних листів». На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес програмної реалізації системи захисту електронних листів. Предмет дослідження – програмні засоби для реалізації системи захисту електронних листів. Метою роботи є програмна реалізація системи захисту електронних листів. Проведемо порівняння існуючих аналогів системи, що розробляється. S-MIME має високий рівень захисту та добре інтегрується з основними поштовими клієнтами, але вимагає управління цифровими сертифікатами, що може бути складним і дорогим процесом. OpenPGP забезпечує надійний захист і гнучкість управління ключами і алгоритмах шифрування. Він популярний серед користувачів, які піклуються про конфіденційність, але вимагає більш складного навчання завдяки ручному керуванню ключами. Secure Gmail надає користувачам Gmail зручне рішення для шифрування на основі пароля за допомогою розширення Chrome. Незважаючи на простоту використання, його безпека залежить від надійності обраного пароля. І в ньому відсутні такі функції, як цифрові підписи і підсудна сумісність. Оскільки, як помітно, усі рішення мають свої недоліки, актуальною задачею залишається задача розробки нового підходу для забезпечення конфіденційності електронного листування. На слайді наведено постановку завдання, окремо зазначу список функціональних вимог, аутентифікація та авторизація користувачів, шифрування та дешифрування електронної пошти, управління ключами, цілісність та справжність електронної пошти, захист метаданих електронної пошти, безпечне зберігання електронної пошти, фільтрація та сканування електронної пошти, інтерфейс користувача, аудит та ведення журналу, відповідність вимогам і нормативні вимоги, продуктивність та масштабність, а також сумісність. Слід обґрунтувати вибір мови програмування. Враховуючи специфічність технології Intel SGX та вимоги щодо оптимізації продуктивності та низькорівневості, найкращий варіант C++. Вибір C++ для розробки застосунків на базі Intel SGX – це стратегічне рішення, зумовлене декількома факторами. Висока продуктивність мови, детальний контроль над апаратами і ресурсами, сумісність з SGX SDK і потужна підтримка спільноти роблять його ідеальним вибором для розробки безпечних і високопродуктивних застосунків. C++ надає необхідні інструменти та функції для повного використання можливості Intel SGX, гарантуючи захист конфіденційних даних та коду в ізольованому середовищі. Крім того, багата екосистема та впровадження C++ у промисловість надають розробникам доступ до великих ресурсів та підтримки, що полегшує розробку надійних та безпечних додатків SGX. У якості середовища розробки було обрано Visual Studio Code. Visual Studio Code – це оптимізоване середовище розробки, яке якнайкраще підходить для випадків використання специфічних технологій та бібліотек. Саме через ці сильні сторони було обрано Visual Studio Code. На слайді наведено загальну схему системи за обраною темою, взаємовідносини і взаємодії. Користувач використовує поштовий клієнт для складання, надсилання та отримання електронних листів. Поштовий клієнт взаємодіє з поштовим сервером та для надсилання та отримання електронних листів. Клієнт електронної пошти використовує модуль шифрування електронної пошти для шифрування вихідних електронних листів. Клієнт електронної пошти використовує модуль розшифровки електронної пошти для розшифровки вхідних електронних листів.
Модуль шифрування електронної пошти та модуль дешифрування електронної пошти взаємодіють з модулем управління ключами для отримання необхідних ключів для шифрування та дешифрування. На цій діаграмі класів представлений високорівневий огляд компонентів і їх взаємодії в систему захисту електронної пошти на базі Intel HDX, що забезпечує безпечну електронну переписку за рахунок використання анклавів для конфіденційних операцій. Програмне забезпечення з підтримкою HDX не постачається з конфіденційними даними тільки після встановлення програми взаємодії з їх постачальником послуг, щоб отримати віддалений доступ до цих даних. Потім програмне забезпечення шифрує дані та зберігає їх для подальшого використання. Схема на слайді демонструє цей процес. Сенс механізму контролю доступу пам'яті полягає в наступному. Механізми захисту пам'яті процесора фізично блокують доступ до PRM від усіх зовнішніх пристроїв. Обробляючи такі спроби доступу як посилання на неіснуючу пам'ять для того, щоб отримати доступ до сторінки в анклаві, використовуючи мов або іншу пов'язану з пам'яттю інструкцію, необхідно пройти наступні апаратні перевірки, представлені на слайді. Тестування відбувається на віртуальній машині під управлінням OS Windows 7. Розроблене ПЗ є плагіном, тобто додає нові функції до вже існуючого поштового клієнта. В якості поштового клієнта для поліпшення обраний Microsoft Outlook, так як він є найбільш поширеним поштовим клієнтом, а так само має найбільш зручне API для розробки плагінів. Розроблений плагін додає до Outlook вкладку з двома кнопками, стрічку з опціями, а також кнопку форму вхідного повідомлення. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію системи захисту електронних листів. Для цього було виконано ряд завдань. Проаналізувати проблему область захисту електронної пошти, дослідити існуючі механізми захисту електронного листування, визначити та обґрунтувати вибір технічних засобів для захисту електронного листування, спроектувати та реалізувати застосунок для захисту листування, протестувати нову технологію захисту електронного листування. Також підготовити висновки на основі результатів тестування. Отримане ПЗ реалізує шифрування контролю цілісності та безпечного обміну ключами. Реалізований обмін ключами має ту перевагу, що не вимагає від користувача роботи з інфраструктурою відкритих ключів. Однак його недоліком є необхідність його здійснення в режимі реального часу. При цьому розроблений плагін реалізує захищені операції введення, виводу, а також захист від шкідливого системного програмного забезпечення. Цих переваг немає у існуючих засобів захисту. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.